Доброї ночі. Сьогодні стисло побалакаємо трошки про кохання, трошки про злість деяких представників нашої з вами раси. Стосунки з іншою людиною, котра живе в іншому тілі, інколи протилежної статі, інколи не зовсім протилежної статі, а інколи взагалі не людини. Глава Чечні виложила в Instagram фото овец, которое набрало уже почти 8000 лайков. Однако фотограф из Нідерландів заявив, що зображення принадлежить йому, а Кадиров украл снимок. На початку можуть бути як парк атракціонів, весело, незвичайно, все таке нове. Люди на початку часто не розуміють, що їм уготовано в майбутньому. Життя з дітьми. Зокрема, може бути важким і вимагати дуже багато часу та зусиль від обох батьків. Таким чином, перед тим, як робити серйозний крок у відносинах, важливо розглянути всі питання й обговорити їх з партнером. І навіть польові умови війни не заважають парам бути разом. Армія 2000. Тут поля, палатки, короче, здесь старшина, командир, все спят, короче. І от ми заходимо, короче, за палатку. Як каже одне із прислів'їв великої культури, смілим рай в шалаше. А як пояснити внутрішні переживання, ейфорію, безумство та метеликів в животі закоханих? Цікаво, що наукові дослідження показують, ці відчуття можуть бути пов'язані з хімічними реакціями, які відбуваються в організмі, коли ми відчуваємо закоханість. Наприклад, коли нормальні люди зустрічають кохану людину, їх мозок отримує буст гормонів. Допамін, адреналін, окситоцин, аргінін, вазопресин. Цілий коктейль, такий же, як при прийомі наркотиків. Не дивно, що ці пари в шалашах теж відчувають кохання під дією хімічних речовин. Ці речовини викликають найсильніші емоції та відчуття. Таким чином, відповідаючи на запитання про те, що відбувається в коханні любові, відбувається підсадка на наркотик. Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов. Але наркотики заборонені, і це погано. Відповідно, коли наркоман втрачає джерело бусту гормонів, він починає шукати дозу. Він ніяковіє, починається ломка. При різкому розриві з наркотиками організм з допамінового піку летить в глибочезну яму, там, де знаходиться РФ. Нерідко такі випадки приводять навіть до суїциду. В новинах зустрічалось дуже багато прикладів, де солдати військ РФ вішаються від розчарування в партнері. Із того, що недавно з'являлося в новинах, класичним є оприлюднене фотозвернення дружин та матерів мобілізованих, де дружини новоросів просили главу республіки розібратися з масовими знущаннями та зґвалтуваннями їхніх чоловіків. Хтось комусь пропонує кохання, а той трохи не згоден. Якщо до цього були тільки припущення і чутки, то, маючи незаперечні свідчення, очі вже буде важко заплющити на подібні явища. Кадировці збили оператора НТВ і з**ли російську журналістку. На перший взгляд може показатися, що це очередной заголовок зі страниць дешевої жовтої преси, столь популярний за поребриком, но ні. Дуже-дуже-дуже погано, коли пропонуєш руку та серце комусь без згоди того, кому ти її пропонуєш. Я нічого не вигадую, я читаю новини, в мене навіть хейту немає. Там пишуть, що сослуживцям, яких хотіли захистити хлопців, погрожували зброєю та обіцяли пристрелити їх як собак. Володарі руської культури будуть робити з ними все, що захочуть. Якимсь чином цим можна пояснити, що росіян що росіян кохають, і до цього росіяни відчувають пристрасть, але справжній об'єкт бажань для них всіх 140 мільйонів – Україна. Кохання може бути дуже складним, часто стає сильнішим, коли вас відштовхують. Що ми й можемо спостерігати в розрізі війни, котру розв'язала територія, де тимчасова столиця Москва. Країна-аб'юзер
котрій Україна відмовила в співіснуванні в засратому совку, про який я робив огляд, там є відео про авокультуру. Так от країна-аб'юзер вирішила все владнати війною. Зразу на згадку приходять великокультурні приказки про кохання. «Бей бабу з молоду, буде баба золота», «Б'єт, значить, любить» і тому подібне лайно російське. Але чому люди люблять РФ? Можливо, тому що в перші хвилини зустрічі з цим людина може сформувати певну думку про свого візаві. Небажання побачити в людині суть призводить до локально-побутових та всесвітніх потрясінь. Тож перші хвилини зустрічі часто є ключовими. До речі, а зустріч? Її ж можна ще й придбати. Як називається корупція в сфері любові? Ваші варіанти, Боже, куди мене несе? На мій погляд, так можна назвати проституцію. Адже це дуже схоже на корупцію в будь-якій іншій сфері. Давайте дамо визначення. Суб'єкт за рахунок матеріальної стимуляції отримує те, що хоче отримати в обхід загальноприйнятих норм та законів. Це моє визначення. Заплатив, отримав. Ще в далекому 2007 році була стаття Fox News. Чи змушували російських солдат займатися проституцією? Змушували. А може й по любові? Божевільний сюжет. Я порився в інтернеті, і дійсно існує як мінімум одна велика стаття з їх газети про те, що ще з 2007 року в російській армії реально існує проституція. За даними Міжнародної комісії з боротьби з сексуальними злочинами при ООН, російська армія вражена чоловічою проституцією. Потрібно зовсім небагато грошей, щоб зняти російського воїна в самому центрі Москви. Численні статті в мережі з 2000-х років пишуть, що зустріти російських бійців. Ці слова «воїн» і «боєць» в цьому відео якось звучать цікаво. Зустріти російських бійців можна в загальновідомих місцях. Наприклад, біля пам'ятника героїв Плевни. Плєшка, так її називають, є відомим місцем для геїв Москви, де вони можуть провести цілий день. Але сутенери та геї-провідники з'являються тут тільки по вечорам, як пише інтернет. Деякі з них надягають військову форму та представляються солдатами. Такі професіонали, як пише в цій ж самій бородатій статті, брали від 200 до 300 доларів. Хоча справжні солдати, ну, просять значно менше, 30 доларів за... Краще їм би платили за послуги. Насправді, якщо людина хоче чимось займатися, ну нехай займається. Аніж їх без їхньої згоди брали б кадирівці насильно. Адже такий, в прямому сенсі слова, вражений стилу російський боєць, виміщає потім свою злобу на мирному населенні, туди, куди його посилає його цар. Зараз вони це роблять в Україні. І нехай би вони сиділи в себе десь під Москвою, заспокоювали б один одного. Немає ніяких питань. Робіть, що хочете, але ж вони лізуть. Навіть вигадали різновид. Братська любов. В своїй суті це є зґвалтування всіх, хто відмовляє. І це ж дуже гарно відображено в рейтингу країн по рівню зґвалтувань та знущань над жінкою. Констатація фактів. Племена, проживаючи на території зі столицею в Москві, займають почесне 14 місце і 77 місце зґвалтувань в загальному заліку, що навіть вище за Уганду. Окей, давайте будемо максимально чесні. Україна має вдвічі менший показник. І щось мені підказує, цей показник України є відголоском російської культури, про яку вони от постійно розказують, от вони її несуть отак от з любов'ю. В тій культурі кохання було представлено, м'яко кажучи, специфічно.
На згадку приходить Лермонтов, портрет якого, до речі, росіяни принесли в Україну, трясли ним, як достоянням. А потім же самі його й обісрали, про це теж є у відео про калокультуру. Переказувати Лермонтова я не буду, я його не вчив, якесь лайно. Але я додам шматочок з відео, де висвітлювали російське кохання. Хоть ложку хлібай, всім буде місце. Так і спочатку маленьких пошльом, пускай потикують собаки. А ми же грозні єбаки, во всякий час своє візьмем. Не дивно, що росіяни не мають слова «кохання», а різні поняття, такі як «кохання» і «любов», називають «любов'ю». Люблячи Путіна, їх люблять кадирівці. Хочуть прийти з братською любов'ю до всіх тих, хто любить Росію, але живе в Україні, Німеччині і чекає на братську любов. Маю надію, що експромтові відео теж є цікаві. Я хочу сказати, що зараз в мене не дуже багато часу, щоб готувати по-справжньому великі об'ємні теми. Тому буде як буде, я маю надію, що ви мене не полишите і будете підтримувати канал надалі. А що саме стало на заваді запису частіших відео, я, можливо, вам покажу згодом. Інтрига на добраніч. Ukraine, un arbre dans le vent. Ukraine, à toi perdu tout blanc.